Ніжний салат мандаринки. Нам знадобиться 3 середніх морквинки, пару невеликих цибулинок, 4 яйця, 2 яблука невеликого розміру, твердого сиру грам 150, лимонний сік, ложечка, може трошки більше, та майонез. Нашинкуємо цибулю та замаринуємо її в лимонному соку з додаванням солі та цукру за смаком. Це займе близько 15 хвилин. Яблука чистимо та дрібно натираємо. Круто зваримо яйця. Яйця та твердий сир дрібно натираємо, додаємо майонез та ретельно перемішуємо. Моркву відваримо, очистимо та дрібно натремо. Формуємо невеликі коржики. З такої кількості інгредієнтів в мене виходить 7 коржиків. На коржик з сиру та яєць викладаємо натерте яблучко, а зверху трошки маринованої цибульки. Закриваємо цибульний шар яблучним, а потім яєчно-сирним та скачуємо невелику кульку. Наші кульки покриваємо підсоленою дрібно тертою морковкою. У якості мандаринового хвостика використаємо цілу гвоздичку. Можна прикріпити також зелені листочки, петрушки чи базиліка. Залишаємо наші салатні мандаринки у холодильнику на кілька годин для кращого просочення. Смачного!